ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. День Соборності відзначається сьогодні в Україні. Саме цього дня, 22 січня, у 1919 році було проголошено акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Сьогодні в Запоріжжі вшанували пам'ять людей, які ціною власного життя відстоювали і виборювали гідність і єдність держави. На площі Героїв Майдану представники обласної влади поклали квіти до пам'ятника Героїв Революції Гідності. Соборність, саме слово говорить, те, що ми маємо об'єднатися навколо головних цінностей. А в соціально-політичному плані найбільшою цінністю для людей і формою організації є держава. Ну, коли ти маєш свою державу, ти маєш суб'єктність і ти впливаєш на своє життя максимально, як це тільки можливо. Іншої форми людство на даний момент не придумало, не сконструювало. Тому соборність – це наша єдність в нашій країні, неважливо, якою мовою ми говоримо, яку релігію сповідуємо, які погляди маємо політичні від сходу до заходу і від півночі до півдня. Традиційно з нагоди державного свята жителі обласного центру приносять квіти до погруддя Кобзаря в Шевченківському районі Запоріжжя. Вранці пам'ять всіх борців за незалежність та єдність України вшанували керівники обласної ради. Зазначили, День Соборності надихає до об'єднання та реалізації важливих для регіону проєктів. Сьогодні ми святкуємо День Соборності. І це свято, яке кожного року об'єднує нас всіх. І саме з цього дня, з Дня Соборності, ми починаємо робити значущі і об'єднуючі нас справи. З Днем Соборності вас! Історичний факт. Українська Народна Республіка та Західноукраїнська вперше об'єднались в Олександрівську. У 1918 році Запорізька дивізія зустрілася із січовими стрільцями, витісняючи більшовиків. Провели спільний парад і панахиду на Хортиці. Про неофіційну першу злуку розкаже Луїза Шубіна. Через 103 роки в День Соборності, там, де вперше об'єдналися дві частини України. І це не Софіївська площа, а Запорізька Хортиця. На цьому місці у 1918 році зустрілися Запорізька дивізія та українські січові стрільці. За півроку до акту злуки, який відбувся у Києві, було звільнено місто Запоріжжя, тоді ще Олександрівськ, від більшовиків силами Української Народної Республіки, армії Української Народної Республіки та українських січових стрільців. Ці два війська, коли зайняли Запоріжжя, прийшли якраз на Хортицю і тут була спільна панахида. Дивізія Петра Болбочана та легіон Василя Вишиванго провели спільний парад на центральній вулиці міста. Був спільний парад в Олександрівську, це сучасний Майдан Волі або площа Пушкіна по-старому. Історики називають цю подію, цю панахиду та парад першою злукою України. Війська встановили на Хортиці пам'ятний хрест. На жаль, той не зберігся. На його місці 3 роки тому сучасники поставили меморіал борцям за волю України. У 19-му році було підписано акт злуки, що фактично об'єднало всю Україну в єдину державу. І, звичайно, це має дуже велике історичне значення, і не тільки для бійців, які на сьогоднішній день захищають. Це має значення для всієї української нації. Я вас сьогодні вітаю всім, цією датою, всім святом нашим. І призиваю вас, друзі, бути єдні саме в нашому краї, саме проявити це все, показати, що наш край – це Україна справжня. Присутні залишили біля пам'ятного хреста квіти та заспівали гімн. Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5. Станом на 22 січня в Україні зафіксовано 5348 нових підтверджених випадків COVID-19. Найбільше у Києві, Дніпропетровській та Львівській областях. Запорізька область – четверта за кількістю нових випадків коронавірусу. За останню добу їх зафіксували 356. З них 214 у Запоріжжі. Загалом в області станом на сьогодні понад 63,5 тисячі підтверджених діагнозів.
За добу зареєстровано 12 летальних випадків, всього 771. Одужало за добу 1685 хворих, всього 44 344. Продовжують лікуватись 18 516 людей, з яких 885 лікуються в стаціонарах, 17 631 вдома, в режимі самоізоляції, під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 1106 осіб, виявлено 356 інфікованих. Запорізькі рятувальники нагадали, як уникнути небезпеки на льоду. Під час рейду усім рибалкам, які перебували на водоймах, працівники розповіли про основні правила безпеки. Закликали громадян бути максимально обережними, завжди мати напоготові засоби порятунку та розповіли, як самотужки вибратися з крижаної пастки. Потрібно що? Не панікувати, скинути з себе всі мокрі речі, котрі можуть потягнути цього рибалку на дно водоймища. Та, спираючись на грудну клітку, поступово продвигатися до берегової лінії. Рятувальники зазначають, щоденно слідкують за ситуацією на усіх водоймах Запорізької області і радять шанувальникам зимової риболовлі найближчим часом все ж утриматись від виходу на тонкий лід. Вже завтра буде небезпечно виходити на лід, тому як температура на дворі буде до плюс 8 та можливі опади. Завтра передають, що буде вже дощ і кригу. Вкрай небезпечно буде виходити на кригу. Запорізька обласна організація Товариства Червоного Хреста звертається до запоріжців із проханням передивитись свої гардероби. І якщо знайшли непотрібні вам речі, принести їх для потребуючих громадян. Адже через настання морозів за останній тиждень кількість людей, яким була потрібна допомога організації, значно зросла. А запаси теплого одягу зменшились. Десь порядка 150 людей звернулося, і кожна людина отримала речі. Тому на зараз на сьогодні банк одягу майже пустий. І зараз опять звертаємося, все ж таки ще зима не закінчається, тому, будь ласка, приносьте до нас теплі речі. Найважливіше нам потрібно це чоловічі, тому що основна маса людей це чоловіки. Їх від загальної кількості тих, хто звернувся, 80% зазначають в організації. В середньому за місяць за допомогою до Червоного Хреста звертається щонайменше 500 громадян. Є гостра потреба в дитячому одязі та іграшках у належному стані. Посуд і книги також необхідні, але насамперед – теплий одяг. На сьогодні потреба у літніх речах мінімальна, тому звертаємо вашу увагу і дуже просимо вас приносити такі теплі речі – це куртки, пальта, теплі штани, взуття, шапки, рукавички, чоловічі та жіночі. Також дитячі. Все, кожна річ знайде свого хазяїна. Пандемія, економічна криза – ці причини називають серед головних факторів безробіття в Україні. Втім, у дефіциті працівники робітничих професій особливо кваліфіковані. Тож знайти роботу можливо, особливо, якщо люди готові до змін. Зокрема, опанування нових знань. Анастасія Остапенко розповість більше. Більше 20 тисяч мешканців Запорізької області безробітні. І це лише офіційно зареєстровані. Вакансій на ринку праці регіону не так багато. Середня заробітна плата, яку пропонують роботодавці, коливається від мінімальної до 7 тисяч гривень. Втім, інша ситуація на підприємствах Метінвесту. Як були, так і є вакансії з перенавчанням, з підвищенням кваліфікації, особливо на леварно-механічному заводі. Ми тісно співпрацюємо з ЛМЗ, це молодий прогресивний завод, на якому завжди були і є вакансії. Найбільш дефіцитні – робітничі професії. На леварно-механічному заводі пропонують низку таких вакансій. Наразі там є вакансії з можливістю навчання – це вибивальники відливок, стропальники, формувальники. Також, звичайно, є вакансії токарів, фрезерувальників, токарів-розточувальників, операторів ЧПУ. Зарплата, наприклад, токаря в нашому регіоні складає від 5 до 10 тисяч гривень. Такі дані наводить Державна служба зайнятості. Натомість на Запорізькому леварно-механічному заводі люди цієї професії в залежності від розряду отримують від 12 до 25 тисяч. Для людей з інших міст ми пропонуємо навіть житло, ми пропонуємо компенсацію проїзду, також можливість розвитку, підвищення кваліфікації, перенавчання на даній професії. Ми пропонуємо великий соціальний пакет з можливістю оздоровлення. Про переваги роботи на Запорізькому леварно-механічному заводі нам розповів Владислав. Він працює токарем вже 10 років. Професію освоював з нуля. Помогли наставники,
коллектив дружный, все помогали, выучили. Здесь я научился работать на всех токарных станках на своем участке. Могу заміщати бригадира. Спочатку чоловік навчався на програміста. Та, каже, токарна справа захопила його більше. В інституті получалось, нравилось, ну, работать не хотелось. Токарь меня зацепил, и менять профессию не было никакого желания. Здесь есть карьерный рост, можно мастером выше расти. До речі, на підприємстві діє індивідуальна преміальна система оплата праці, яка дає можливість заробляти більше, в залежності від вмінь робітника та бажання розвиватись. Тому, каже Владислав, у роботі на ЗЛМЗ цінує можливості для підвищення кваліфікації та стабільність. Коронавирус, там где-то еще какие-то проблемы, многие предприятия закрываются, удаленка, все стабильно. У нас 3 раза выплаты, ни разу не было ни задержек, никаких проблем. Анастасия Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Коли є попит, знайдуться і пропозиції. Чи можливо придбати або продати нерухомість під час локдауну? Експерти запевняють, незважаючи на складну ситуацію в Україні, нині житло можна придбати за найбільш вигідною ціною. Як знайти найкращі варіанти? Чи багато часу знадобиться на пошук оселі вашої мрії? Та скільки вона коштуватиме, дізнавалась Тетяна Кочеренко. Новенька квартира для молодої родини, переїзд ближче до роботи або оселя побільше через поповнення у сім'ї. Як вигідно придбати або продати житло у Запоріжжі? Фахівці кажуть, локдаун для цього не перешкода. Більш того, саме зараз можна знайти житло за найбільш прийнятною ціною. Ціна квадратного метра в феврале була 441 долар за квадрат, в июлі вона вернулась на 437 долларов за квадрат. На период локдауна, на период карантина, март-апрель, были люди, которым надо было продать срочно, никто там боялись покупать, было проседание цены. Но вот оно восстановилось к июлю. И, в принципе, сейчас уже сформирована нормальная цена в районе 434 доллара, 435 доларов за квадратный метр на сегодняшний день. Вікторія зазначає, у порівнянні з весняним локдауном, зараз на ринку нерухомості дещо спокійніше. До жорстких умов карантину люди вже призвичаїлися. Коливатися ціна може через політичну ситуацію у регіоні або країні в цілому. Та перш ніж шукати нові квадратні метри, слід визначитись, для чого, власне, вам потрібне житло. Якщо ви плануєте купити недвижимость, вот у вас уже есть четкое понимание, что вот там сын женился, там маму забрали из пригорода, еще что-то, какая-то ситуация, вам надо купить недвижимость. Можете не ждать. Сейчас стабильный рынок, скорее всего, это многие эксперты это говорят, он будет расти. Якщо ж житло вам потрібне, скажімо, у столиці чи в сусідніх обласних центрах, а купляти його ви плануєте на кошти, виручені з продажу квартири у Запоріжжі, то саме зараз для цього найбільш слушний час. Якщо навіть в Запоріжжі ринок піднімається, може бути, він ожив, ліквідні квартири піднялись в ціні ощутимо, то представте собі, що буде творитися в Дніпрі, в Києві, в Одесі і в Харкові. И тогда, если вы здесь сейчас будете ждать, пока очень он больше поднимется в Запорожье, то вы попадете ну, процентов ну, до 20 рост цен, допустим, на ту же самый Киев. Так само зростатиме ціна і на оренду осель. В середньому, кажуть фахівці, винайняти будинок або квартиру щопівроку буде вартувати на 10-15% дорожче. Тому нерідко житло купують, аби потім пустити до нього квартирантів. А от із продажем зайвої нерухомості поки що можна не квапитись, кажуть експерти. Хто просто хоче продати наслідство подорожче, можете посидіти, ну я не знаю, поки закінчиться локдаун, такий конкретний, поки заробляють всі кафе, ресторани, у людей з'явиться більше впевненості в завтрашнем дне, будет больше гривны у собственников бизнеса, им надо будет куда-то вкладывать, вы все равно продадитесь. Зазвичай, перш ніж зробити свій вибір, клієнти дивляться з півсотні квартир та будинків. Аби визначитись із потрібним варіантом, може знадобитись від 2 місяців до 2 років. По крайней мере, продажа стандартная, вот если идти не от покупателя, а от продавца, стандартная продажа
2 месяца. Мы пользуемся средствами защиты, маски, антисептики, дистанция. На показе не больше 2-3 человек. Все проветриваемое, на расстоянии. И все равно показы проходят. Якщо ж знайти привабливий варіант вам поки не вдалося, фахівці радять трохи зачекати. Зазвичай ринок нерухомості оновлюється кожні 8 місяців. Тетяна Кучеренко, Олександр Булгаков, ТВ5. Дивіться за кілька хвилин документальний фільм «Дикий Кавказ» на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 17-й годині.